Добрий вечір, шановні українці! Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 3 квітня 2022 року. По гуманітарних коридорах з Маріуполя до Бердянська за сьогодні на власному транспорті до Запоріжжя доїхали 469 маріупольців. Зараз в напрямку до міста Запоріжжя прямують 10 автобусів, які евакуювали сьогодні з міста Бердянськ 408 маріупольців. Також вдалося пройти блокпости і колоні автобусів, які зі вчорашнього дня утримувались окупантами. Це понад 350 людей з Маріуполя до Бердянська. Також сьогодні до міста Мангуш доїхали 7 автобусів у супроводі делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста, яким Російська Федерація погодила можливість заїзду в місто Маріуполь ще 1 квітня. Ведуться перемовини, щоб вони завтра продовжили рух до Маріуполя. З міста Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне та Кремінна в Луганській області сьогодні вдалося евакуювати 1467 людей. Попри домовленості, окупанти систематично порушували режим тиші під час проведення евакуації у Луганській області. Всього за сьогодні нам вдалося врятувати 2694 людини. Дякую усім, хто долучається, хто допомагає, хто ризикує, хто вірить. Я хочу схилити голову і закликати нас усіх помолитися за душі невинно вбитих у Бучі, Ірпені, Гостомелі. Це жахливі кадри, які облетіли весь світ, мають не залишити жодного байдужого. Нехай Бог прийме їх у своєму царстві. А ми будемо боротись за життя наших дітей, боротись за наше з вами майбутнє, боротись за нашу рідну Україну. Слава Україні!